Ситуація з лікарняними листами почала ускладнюватися ще наприкінці березня. Вже тоді криворіжці масово зіткнулися з відсутністю бланків. На виникнення цієї ситуації вплинула зимова епідемія грипу. Тоді хворіло чимало не лише дорослих, а й дітей. Батьки змушені були оформляти лікарняні по догляду за ними. Крім цього, існує і ряд інших причин. Все більше лікарних учреждень не государственних форм собственності, отримавши ліцензію, мають право видавати больничні листи, отримують розрішення на їх видачу. Такі учреждення є і в нашому місті. Но поскольку по действующему законодательству контроль за соблюдением лицензии возлагается на Министерство здравоохранения, выделяя на места количество больничных листов по заявкам лечебно-профилактических учреждений, Министерство, естественно, должно и учитывать тех, кому оно разрешило на той или иной территории, видавати ті больничні листи. Через відсутність бланків люди не можуть отримати законну грошову компенсацію, на яку розраховують. Щоправда, найбільше матеріальних збитків зазнають вагітні. Коли чоловік, по суті діла, не працює, і больничний лист по уходу, або больничний лист, скажімо так, по беременності, по родам, є єдиним средством к существованию, і чоловік зависає без матеріальної допомоги. Вплинути на ситуацію, передбачаючи дефіцит бланків, намагалися в міському управлінні охорони здоров'я. Ще на початку березня неодноразово зверталися в облдержадміністрацію і в МОЗ з відповідними заявками. Але безрезультатно. Як з'ясувалося, саме Міністерство охорони здоров'я України, згідно з законом, несе повну відповідальність за забезпечення медичних закладів лікарняними листами. Для цього в бюджеті країни є окрема стаття витрат. Больничные листы являются бланками строгой отчетности и изготовляются на державной типографии «Дензнак», там, где деньги печатают. То, естественно, никто, кроме Министерства здравоохранения, даже при наличии финансовых средств, не может заказать эти бланки. В міському управлінні охорони здоров'я не залишають надій достукатися до відповідальних осіб. Днями на численні звернення була дана більш ніж туманна відповідь. І наскільки вона відповідає реальності, покаже час. То, що стосується міста, то були факти, і ми готові навіть. А кілька разів ми давали і транспорт, і охрану, і супроводжуючих, які везли бланки больничних листів з Києва для всієї області. По последней информации, которую мы буквально вчера связывали с руководством Департамента охраны здоровья, нам обещают в первых числах мая, что мы получим.